Прикордонники Мукачівського загону вчора ввечері затримали дві групи порушників. Неподалік держрубежу з Угорщиною, на околиці села Пейтерфолво, наряд зупинив мікроавтобус «Хюндай». В салоні, окрім водія, перебувало ще шестеро чоловіків призовного віку. За даними оперативників, водій мав намір переправити їх в Угорщину. Вартість нелегального трансферу коливалася від 5 до 9 тисяч доларів з одного клієнта. Ще одну групу порушників на шляху до Угорщини виявив наряд відділу прикордонної служби «Лужанка» під час моніторингу ділянки відповідальності за допомогою безпілотника. Шестеро чоловіків потрапили у поле зору оператора БПЛА за 500 метрів до держрубежу. Зловмисників затримали. Усі вони є жителями різних областей, саме Закарпатської, Київської, Харківської, Херсонської, Одеської та Дніпропетровської. Під час проведення опитування порушників вони дізналися, що кожен з них заплатив переправникам по 6 тисяч доларів США. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, причетних до організації цієї мандрівки.